300 дітлахів відвідують пришкільні літні табори у Мукачеві. Цьогоріч вони функціонують у 16-й, 20-й, 13-й, 2-й школах та у ліцеї номер 6. В пришкільних таборах відпочивають діти з числа пільгових категорій, переможці конкурсів та олімпіад. Протягом 3 тижнів вони відвідують різні майстер-класи, екскурсії, беруть участь у конкурсах талантів та спортивних змаганнях. Подобається те, що коли ми кудись йдемо, ідемо, то ми можемо щось поробити, прям настільки цікаво. Взагалі тут весело, тому що ми тут граємось, розважаємось. Ми робили шапки, ми робили сонечка і малювали. Ми грали, я забив 4 гола, а мені тільки забили 2. Ми дивилися театр, там вистава була. Ще вчора ми ходили, жаби робили. А сьогодні ми робимо клуб полуницю. Що я тут ходжу на екскурсії. Куди тобі екскурсія найбільше запам'яталася? Що ти бачила? Мені екскурсія найбільше запам'яталася про те, що ми йшли в театр. Пришкільний табір «Енергія майбутнього» працює в Мукачівській школі номер 13. Цьогоріч тут 90 вихованців. Це учні 13-ї школи 5-го та 11-го ліцеїв. Найменші сьогодні виготовляли полуниці і декоративні банки з паперу, а старші змагалися на швидкість та спритність. Зміна триває із 4 по 21 червня. Полуник ще чекає дуже багато чого цікавого, різні заходи на базі нашої школи, а також ще обов'язково відвідуватимуть Мукачівський історичний музей нашого міста. Відпочинок школярів триває протягом 3 тижнів. Найголовніше, кажуть діти, це відсутність уроків, смачна їжа та веселі розваги.